коли ми чуємо, що ми говоримо про свої досягнення або говоримо про саморекламу, ми ототожнюємо це з вихвалянням. Але насправді це не так. Я взагалі вважаю, що саморозвиток – це не провина. І насправді це більше як киснева маска в літаку. Я взагалі не дуже вірю в такий, як кажуть, work-life balance. Мені дуже подобається, мені більше подобається work-life blend. Вітаю! Ви дивитесь YouTube-канал про Україну. Зі мною в студії Лола Оніпко. Це консультантка, а також менторка. І ми поговоримо про таку ініціативу, як I Am Remarkable та інші проєкти, які допомагають жінкам у Чехії знайти себе. Вітаю вас! Дякую, що ви знайшли час завітати. Вітаю, Олександра. Дуже дякую за запрошення. Я розпочну з першого запитання, власне, про цю ініціативу I Am Remarkable. Що це за проєкт, яка ваша роль і як можна взяти участь? I Am Remarkable – це глобальний рух, ініціатива, яка заохочує кожного, особливо малопредставлені групи, ділитися своїми досягненнями. Дуже часто так стається, що в нас є деякі соціальні норми, культура, синдром шахрая. Існує багато інших перешкод, які нам стають на заваді, аби ми ділилися нашими досягненнями. Але існує дуже багато досліджень, які доводять, що переваги говорити, визнавати свої досягнення є величезними. Наприклад, дуже часто це допомагає нашому професійному зростанні. Також це допомагає нашому самопочутті, сприяє нашій мотивації, збільшує нашу самооцінку, самовпевненість, а також це може надихати інших людей. Таким чином, ініціатива I'm Remarkable якраз і допомагає людям розвинути впевненість та компетентність, говорити про наші досягнення як в професійному житті, так і за його межами. Взагалі, ініціатива почалася ще у 2016 році і була заснована гуглерками, двома дівчатами. Але дуже швидко ініціатива виросла і, наприклад, вже з минулого року одна з засновниць ініціативи, Анна Вайнер, почала вести її повністю незалежно від Google. Це вже існує окрема громадська організація і вона існує досить незалежно і розповсюдилася по всьому світі. Взагалі, я доєдналася до цієї ініціативи після того, коли мене надихнув мій ментор Петер Шмідт, який був з Google, та також моя подруга Мартіна Цілкова, яка працює в агенції з міграції від Об'єднаних Націй. А це сталося після початку повномасштабної війни, і з'явилася ідея провести тренінг для українських жінок, які будуть підтримувати інших українських жінок, які переїхали до Чехії, і починали будувати своє життя якби з нуля в новій країні. А таким чином я пройшла тренінг, щоб стати фасилітатором програми I'm Remarkable. Моя роль як фасилітатора – це саме сприяти командній взаємодії, навчати учасниць під час воркшопу, створювати сприятливу атмосферу, аби кожна жінка відчувала безпечний простір, могла поділитися своїм досвідом, і таким чином ми разом можемо досягти цілі цього воркшопу, підвищити самовпевненість, підвищити компетентність, як говорити про наші досягнення. До речі, досягнення взагалі – це є формою самореклами. Інколи, коли ми чуємо, що ми говоримо про свої досягнення або говоримо про саморекламу, ми ототожнюємо це з вихвалянням. Але насправді це не так. Самореклама – це якраз є здатність доказувати нашу цінність, цінність нашої роботи для інших людей. Саме це ми і обговорюємо під час цього воркшопу, намагаючись дійсно дати виклик такому соціальному сприйняттю самопросування. Чи плануєте ви проводити семінари не в Празі? Тому що, я знаю, в Празі відбулося вже досить багато семінарів, але, можливо, десь в інших менших містах, тому що там настільки багато можливостей, як у столиці. Так, звісно. Дійсно розумію, що це правда, багато українок живе в регіонах. Я, до речі, програму можна також пройти, тренування пройти онлайн. З Чекітес та IT в IT, словацькою організацією, ми робили тренінги онлайн українським жінкам, які знаходяться в регіонах. Я вже планую тренінги в Тепліцях, наприклад, з Луцією, засновницею організацією ЦПОХО, яка допомагає також українським жінкам та іншим переміщеним людям з інших країн також. Маю також зв'язки у Брно, Остраві, з іншими громадськими організаціями, які підтримують українців. Тому однозначно плануємо також тренінги в регіонах. Як доєднатися? Як знайти, власне, формуляр, заповнити і взяти участь? Існує два способи, як це можна зробити. По-перше, можна просто зв'язатися зі мною.
мною, наприклад, через LinkedIn написати, і ми можемо разом організувати воркшоп в ком'юніті людини, яка б хотіла його пройти, організувати. А по-друге, я співпрацюю з багатьма громадськими організаціями, як чеськими, так і українськими, тому варто просто слідкувати за каналами таких організацій, і час від часу ми організовуємо воркшоп, анонсуємо його, і тоді вже можна і на нього записатися. Взагалі, зазвичай, кожні 2 тижні або раз на місяць, як мінімум, ми проводимо воркшоп у Празі. Чи можете дати, наприклад, декілька порад, як рости професійно, як розвиватися, зважаючи на те, що відбувається в Україні, на російсько-українську війну, тому що багато жінок насправді відчувають провину, або, наприклад, скажімо, кажуть, що це не на часі зараз і так далі. Я взагалі вважаю, що саморозвиток – це не провина. І насправді це більше як киснева маска в літаку. Це нам дуже є необхідним. Необхідно спочатку кисневу маску надягнути на себе, щоб могти допомагати іншим людям, аби мати ресурс, як ментальний, так і фізичний, допомагати іншим. Мені здається, що взагалі ворог би дуже радів, якби ми перестали зростати. Тому навпаки, маємо продовжувати зростати, маємо не здаватися. І навпаки, таким чином це нас може привести ще більше до перемоги. Що робити для особистого зростання? Я, наприклад, рекомендую, по-перше, відслідковувати можливості, тому що дійсно існує багато різних каналів, громадських організацій, які постійно пропонують різні тренінги, семінари. Більшість цих можливостей є безкоштовними. Треба їх відслідковувати і ходити на них. Не тільки це може допомогти з компетенцією та впевненістю у собі, але також це допомагає з нетворкінгом, тому що можна познайомитися з людьми з української ком'юніті, з чеської ком'юніті, дізнатися про додаткові можливості через людей, з якими знайомитися на таких різних семінарах та інших можливостях. По-друге, варто, звісно, знайти однодумців, людей, з якими можна зростати разом через, знову ж таки, різні ком'юніті, різні організації. Я вважаю, що соціальний зв'язок дуже важливий, особливо в такі важкі часи. Звісно, він має бути якісний, тому що можна мати однодумців, але сидіти може обговорювати більше болісні нюанси, або чому так важко, або які існують перешкоди. А можна просто дійсно знайти людей, з якими можна зростати разом, обмінюватися досвідом і просуватися далі, розвиватися. Також, я думаю, взагалі варто брати приклад з інших людей, яким, у яких вийшло розвиватися у Празі. Брати з них приклад, надихатися. І головне, не боятися запитувати. Щодо можливості з роботи, щодо якогось навчання. Якщо ми не маємо з ким залишити дітей, знову ж таки, просто питати, об'єднуватися з іншими матусями, аби зробити такі можливості. Коли ми питаємо, найгірше, що може статися, нам просто скажуть ні, або нам не дадуть відповідь. Але якщо ми запитаємо і навпаки ми отримуємо так, то можливість такого зростання величезно у порівнянні просто не почути ні. Тому завжди запитувати. Абсолютно погоджуюся. Я б хотіла ще спитати про статистику. Чи є у вас взагалі статистика, скільки загалом семінарів I am Remarkable ви провели? Тому що я пам'ятаю дуже багато насправді. І мені здається, це досить така велика кількість. Минулого року серед програми сертифікованих тренерів Google я була топ-фасилітатором за цією програмою. Я думаю, на сьогоднішній день я провела близько 30, може до 35 семінарів. Це приблизно 2 кожний місяць, і протренувала як мінімум 500 українок у рамці цієї програми. Це дійсно дуже багато. Я також ще хочу запитати про інший проєкт, який має назву «Лепші праці в Чеську, Подпоримтє». Це нова ініціатива. Якщо можете розказати більше, що це, знову ж таки, як взяти участь? Для мене це взагалі дуже важливий проєкт. Ідея якого народилася ще минулого року, коли ми з Іриною Бішко з Google вирішили зробити програму «Почні діяти», яка підтримувала українок, які щойно приїхали до Чехії, хотіли розпочати кар'єру в Чехії. Тому «Лепші праці в Чеську» – це проєкт, який став логічним продовженням нашого першого проєкту. Цього разу взагалі проєкт було реалізовано за підтримкою Терези Матоногової та Юлії Добриніної, які є невід'ємною частиною нашої команди. І саме я можу сказати завдяки дівчатам, плюс у нас є ще команда інших волонтерів, які допомагають, які допомогли зробити цю програму реальністю. На протязі наступних 4 місяців ми будемо надавати професійну підтримку жінкам, щоб просувати свою кар'єру. Це досить комплексна підтримка, яка буде складатися, наприклад, з орієнтацією на чеському ринку праці, знання
знання законів, де шукати роботу. Учасниці отримують портфоліо, професійне портфоліо, яке буде складатися з резюме, мотиваційних листів, професійних фото, LinkedIn-профайлу. Ми будемо проходити різні семінари, де дівчата зможуть навчитися різним навикам, включаючи, наприклад, цифрову грамотність. Ми будемо проводити тестування мотивації, симуляції інтерв'ю на роботу. Ми даємо також можливість індивідуального менторингу. Ну і, звісно, ком'юніті. Знову ж таки, всі учасниці, які будуть залучені у процесі програми, вони зможуть познайомитися, і це теж може їм допомогти знайти можливості роботи за спеціалізацією, саме знайти роботу, яка буде кваліфікована та якісна. Взагалі, в нас існує фізичне обмеження щодо учасниць, скільки можуть приєднатися до проєкту просто через саме приміщення. І в нас є група учасниць, яку ми набрали. Але існує два способи. По-перше, всім, кому буде цікаво приєднатися, знову ж таки, можна мені контактувати, тому що так стається, що дівчата не завжди можуть приходити на воркшоп, і в нас дійсно є місця на окремі воркшопи. Іноді стається щось, наприклад, учасниця має поїхати додому і більше не може повернутися на воркшоп. Тому дійсно місця звільняються, і ми можемо спілкуватися з дівчатами і додати нових учасниць під час програми, хоча вона вже і почалася. По-друге, щоб масштабувати цей проект, ми записуємо більшість наших воркшопів, і ми будемо ділитися цими воркшопами з будь-ким, хто захоче їх подивитися. Ми будемо мати папку, якийсь драйв, де ми будемо ділитися. Можливо, зробимо свій канал на YouTube, де ці воркшопи можна буде подивитися будь-кому. Зважаючи на ваш досвід у всіх цих проєктах, чи можете виділити основні проблеми, з якими стикаються українські жінки під час пошуку роботи, як з цими проблемами можливо боротися? Ми знаємо з наших опитувань з працею з жінками, з якими ми вже співпрацювали на різних проєктах, що існує багато перешкод, незважаючи на те, що наші жінки мають освіту, мають багато досвіду, все рівно є перешкоди. Одні з найпопулярніших перешкод – це погана орієнтація на чеському ринку праці. Знову ж таки, просто нерозуміння законів, де можна знайти роботу, не розуміти, на що можна очікувати. Знання мови. Знову ж таки, не кожному дуже легко дається чеська мова, і навіть після 2 років не всі жінки вільно її володіють, щоб працювати за спеціалізацією. Неможливість нострифікувати дипломи. Відсутність догляду за дітьми для молодих мам також є перешкодою. Недолік самовпевненості. Це ж, знову ж таки, кожна українка, яка переїхала після війни, стикається з цим, тому що ми не маємо підтримку, яку ми мали, маючи досвід, ми все рівно не знаючи мову. Це дуже важко, це впливає на самовпевненість. І це також є великим бар'єром. Ну і також навіть стереотипи до українців інколи можуть стати на заваді отримати роботу. Це такі перешкоди, з якими ми одні з найпопулярніших перешкод. А як з ними боротися, звісно, залежить від самої перешкоди. Це дуже індивідуально. Кожна учасниця має знайти рішення, як вирішити ці перешкоди. Програми, як, наприклад, «Лепші праці в Чеську», максимально допомагають підготувати жінок шукати роботу. Але це також не магічна паличка. Звісно, жінки мають бути максимально активними, проактивними, відслідковувати позиції за спеціалізацією або за роботою, в якій вони хочуть, за сферою галузі, де вони хочуть працювати, максимально подаватися на ці роботи. Не треба засмучуватися, якщо вони не отримують відповіді або отримують відмови, тому що це трапляється з будь-ким, не лише з українцями. Я знаю також особистого досвіду, коли багато подаєшся на роботу і не завжди можна знайти роботу швидко. Тобто не засмучуватися, не інтернізувати це, продовжувати запитувати інших людей, шукати можливості, залучати свій нетворкінг. Додатково я можу порадити, що варто звернути на галузь IT. Наприклад, Checkitas у Чехії є лідер організації, яка надає кваліфікаційні курси не тільки українкам, будь-кому, щоб отримати нову професію. Існують гранти від Чеської Республіки, які можуть, наприклад, заплатити інколи 100%, інколи 90%
ціни курсів на перекваліфікацію. Я дійсно знаю багато історій успіху, коли наші жінки змогли пройти такі курси і зараз працюються за спеціальністю у IT. Іншою можливістю гарної роботи – це також подумати про власний бізнес. Я теж знаю багато програм, акселераторів, які допомагають жінкам пройти програму. Це може бути 8 тижнів, може бути менше, більше. Зазвичай не на повний робочий день, а декілька годин на день або на тиждень, коли жінки можуть отримати компетенцію, як почати свій бізнес. А в кінці програми також найкращі проекти отримують фінансування, щоб його запустити. Так що це така альтернатива, як розпочати свою кар'єру або покращити свою кар'єру у Чехії. Ще хочу запитати про інші проєкти, в яких ви знову ж таки берете участь, де ви амбасадорка і менторка, такі як Women's Sure і Femin Palette. Непевно, чи я правильно вимовила. Розкажіть, що це за ініціативи. Я знаю, що вони частково пов'язані з тим, щоб залучати жінок у бізнес. Тобто це теж дуже цікаво. Розкажіть нам, будь ласка, більше. Так, саме так. WeMentor – це такий супер цікавий проєкт, один з моїх найулюбленіших на даний момент. Ця ініціатива фокусується на збільшенні жінок-підприємниць в європейській інноваційній екосистемі. Цей проєкт впроваджений консорціумом з 4 інноваційних центрів у Чехії, Угорщині, Німеччині та Естонії. Напрямками програм є, наприклад, 8-тижнева акселераційна програма для жінок-підприємниць, які хочуть або масштабувати свій бізнес, або просто мають ідею і хочуть вивести цей бізнес втілити його у життя. Також WeMentor займається, наприклад, рекомендаціями. Ми рекомендуємо, які зміни можна впровадити у бізнесі чи на законодавчому рівні, аби збільшити можливості для жінок-підприємниць. Також ми створюємо різні спільні послуги, заходи, події, нетворкінги, які, знову ж таки, допомагають створювати більше можливостей для жінок-підприємниць. Наприклад, за 2 тижні ми з командою Чеського інноваційного центру DEX поїдемо на конференцію технологічних стартапів та інноваційних компаній в Естонії, в Талліні. Естонія взагалі дуже відома тим, що це інноваційна столиця Європи з найбільшою кількістю стартапів на душу населення. І там ми, наприклад, будемо проводити саміт для жінок-підприємець, де ми будемо розглядати переваги електронної резиденції для бізнесів. Ми будемо слухати пічі від жінок, які пройшли програму акселераторів. Я також буду, наприклад, проводити I'm Remarkable Workshop під час цієї конференції. Так що WeMentor – це дійсно такий дуже, я в захваті від проекту, тому що він дійсно допомагає жінкам відкривати свою справу, втілювати її у життя. Щодо інших проєктів, як FemPalette, це менторська програма. Я також займаюся багато менторством і менторую не лише у FemPalette, але і ще й у Equilibrium програмі та Power Talks. Всі ці програми, вони допомагають жінкам зростати професійно. Деякі програми досить короткі, деякі програми до 1 року. Зазвичай під час цих програм я пропрацьовую менті її цілі. І це дуже залежить, це дуже індивідуально, тому що деякі менті мають на меті відкрити свій бізнес. Хтось може просто отримати підвищення в кар'єрі, а комусь цікаво, як поєднувати кар'єру і сім'ю, наприклад. І існує, наприклад, такий міф, що ментор – це експерт, він все знає, він зможе вирішити ваші проблеми, але насправді це не так, тому що ментор – це людина, яка йде з тобою поряд, це людина, яка тебе підтримує, людина, яка тебе заохочує рухатися. Вона, звісно, ділиться своїм досвідом, але вона більше такий твій accountability partner, партнерка звітності, яка тобі допомагає досягнати цієї мети. Я ще також хочу спитати про інший проєкт, тому що сама ви маркетологиня і також комунікаційниця. І ще одна ваша діяльність пов'язана із некомерційною організацією Invest in Bravery, яка підтримує якраз інтеграцію України у світовий бізнес. Що це за ініціатива? Ініціатива Invest in Bravery допомагає українським технологічним стартапам знайомитися з міжнародними інвесторами. Я вірю, що технологічні стартапи є ключом до відновлення України і її світової інтеграції. Ми знаємо, що інноваційні стартапи, вони приваблюють капітал в країну, вони створюють робочі місця, вони також запобігають відтоку кадрів. Але наразі багато українських стартапів не мають достатньо фінансування, тому що міжнародні інвестори вагаються за зрозумілих причин, тому що ризики війни є дуже високі.
Таким чином, з нашою командою, яка складається з Девіда Ніколса, це власник технологічної міжнародної компанії Core Technologies, Ондрою Гомолою, це партнер чеського венчурного капіталу фонду, та Вадімом Петруніна, CEO хабу технологічних стартапів у Києві, ми сприяємо об'єднанню цих технологічних стартапів з інвесторами світового рівня через організацію заходів, як в Україні, так і за кордоном. Наприклад, за минулий рік нам вже вийшло зробити 2 заходи у Києві та 3 заходи в Європі. Один в Чехії, один в Берліні та Дрездені. Під час цих заходів ми залучили понад 90 стартапів, 70 інвесторів та більше 900 учасників, представників з інноваційної системи, як європейської, так і української, представників бізнесів та уряду. Ми дуже пишаємося тим, що чеський уряд, наприклад, Міністерство зовнішніх справ, Міністерство примислу та обходу торгівлі та індустрії. Вони підтримують цю ініціативу, тому що вони розуміють, що економіка України має рухатися вперед, тому що лише сильна Україна може перемогти ворога і захистити Європу. А наші стартапи – це взагалі нова порода компаній, тому що вони неймовірно стійкі. Вони можуть працювати в умовах нереального стресу. Вони пілотують всі проекти, нові технології, інноваційні продукти дуже швидко, і майже з першого дня вони виходять на міжнародний ринок, тому що немає іншого виходу. Вони не просто виживають в умовах війни, а вони дійсно досягають великих успіхів. Це дуже надихає. Коли ми маємо підтримку від уряду, уряд може надати гарантії інвесторам, і вони можуть брати більший ризик і інвестувати в наші українські компанії. А Invest in Bravery якраз і допомагає пришвидшити цей процес. Зрозуміла. І ще наприкінці хочу вас запитати про вашу особисту історію, як ви взагалі стала менторкою, де ви навчалися і як вам вдається поєднувати сім'ю і кар'єру. Розкажіть, будь ласка, про це більше, думаю, багатьох надихне. Взагалі я сама з Кропивницького. Я маю коріння з Донеччини та Полтави, звідки родом мої батьки. Навчалася я у Києві, в Києво-Могилянській академії. І з дитинства мріяла подорожувати світом. Тому, коли мені виповнилося 18 років, я одразу зробила собі закордонний паспорт і поїхала за програмою Work and Travel до Америки. Це мені дуже допомогло вивчити англійську мову. Коли я повернулася до Києва, я була одна з перших студентів, яка змогла отримати повну стипендію навчатися за кордоном у партнерського університету могилянців Норвегії BI. А також ця програма мені надала змогу поїхати навчатися 2-й рік у Сингапурі. Мотивацією, звісно, знову ж таки стало, просто хотілося побачити світ, подорожувати Південно-Східною Азією. Так я і полетіла в Сингапур, після навчання залишилася там вже аж на 8 років. Я почала працювати в електронній комерції за напрямками розвитку бізнесу, маркетингу. І зрештою, після 8 років життя в Сингапуру, на той момент в мене вже була сім'я і однорічна донечка, ми вирішили приїхати до Чехії. Тому що Чехія була якраз посередині між Україною, адже я хотіла більше бачити, більше проводити часу з батьками, і Британією, тому що мій чоловік з Британії. Минулого місяця я вже відсвяткувала 9-річну річницю життя в Чехії. І коли ми приїхали сюди, я продовжила працювати маркетологом в електронній комерції. Я працювала на Mall Group, чеський Amazon. І я думаю, переломний момент в кар'єрі став якраз під час ковіду, коли в мене також народилася 2-га донечка, і я вирішила зробити собі живностяк і просто перейшла працювати над багатьма проектами одночасно. Почала реалізуватися саме якраз у напрямку жінками, менторством. Як я прийшла взагалі до менторства? Коли в мене народилися свої дітки, я дуже гостро відчула те, що важко мати все одночасно. В мене впала самооцінка, наприклад, в мене розвився синдром шахрая, я ніколи не встигала нічого робити. Але я завжди дуже захоплювалася саморозвитком. І я вирішила, що треба зайнятися, що треба піти, брати участь у менторській програмі. І я записалася до Equilibrium, це програма від Британської торгової палати, і стала менті.
Під час року менторства, як менці, мені дуже допоміг мій ментор. Я познайомилася з неймовірними жінками, які мене дуже надихнули. Я знайшла нових друзів. І я взагалі, це була любов з першого погляду, взагалі до цього ком'юніті менторства. Мене це дуже надихнуло. І тому я вирішила продовжувати в цьому напрямку і далі. Найбільше мені подобається поєднувати менторство з професійної експертизи, а також менторство взагалі класичне. Саме тому зараз я більше фокусуюся на менторингу жінок-підприємець. Взагалі моєю особистою місією є надихати жінок бути впливовими засновницями, розширювати їхні можливості. І цей напрямок я і намагаюся продовжувати далі. Звісно, коли почалася повномасштабна війна, фокус трошки змістився, і ми почали працювати. Я почала працювати набагато більше з українками, саме допомагати українкам інтегруватися в Чехії, також Словаччині. Щодо, може, поєднання сім'ї, дітей, це дуже важко. Я не експерт, я вчуся також. Я взагалі не дуже вірю в такий, як кажуть, work-life balance. Мені дуже подобається, мені більше подобається work-life blend. Тобто не баланс, а поєднання сім'ї та кар'єри. І це виглядає дуже по-різному у кожної людини. Робота мене дуже наповнює, тому я вважаю, коли я працюю, коли я можу реалізуватися професійно, я також максимально якісно проводжу час зі своїми дітьми. Хоча я не маю можливості провести багато часу з ними, але коли ми разом, я дійсно присутня. І це якісний час разом. Існує взагалі багато упереджень щодо роль жінок у суспільстві і там, що треба жертвувати кар'єрою, дітьми. Я так не вважаю. Я дійсно феміністка, я вірю в те, що має існувати рівність і вибір кожної та кожного. Тому я вважаю, якщо вас робота наповнює, то ви знайдете рішення, як поєднувати і сім'ю, і дітей. Хоча 2 роки тому я розлучилася зі своїм чоловіком. Але ми піклуємося про дітей 50 на 50. І це дійсно допомагає. Тому що зараз я маю більше часу присвячувати допомозі іншим людям. І мене це наповнює ще більше. І з точки зору часу в мене його зараз є більше, щоб присвячувати кар'єрі. А взагалі для мене важливо виховувати дітей за принципом мота еквілібріума, dream dare, що приблизно перекладається як мріяти, діяти, ділитися. Так я і намагаюся виховувати своїх донечок та надихати інших жінок у всьому світі, мати великі мрії та не боятися йти за ними. Ну, а в процесі, звісно, максимально насолоджуватися подорожжю. Дякую вам за цю розмову і цей, скажімо так, хвилю натхнення і мотивації. І дякую, що до нас прийшли. А я вас попрошу тим часом підписатися на наш YouTube-канал, а також стежте за нами у соціальних мережах. Дякуємо.